Їдуть от мої знайомі, де я раніше працював, є в Яремчу. Мої всі друзі, я просто відказався, їдуть в Коблево, очень даже 10 днів 1200. Я їду на Полісся в Нобіль на своє озеро в неділю, на День флота виїжджаю. Я сам родом із Зарічненського району, з нашої області. У нас там дуже багато озер. Тому нас там, в принципі, відпочивають, багато вже із Рівного туди їздить. На Нобельське озеро, там Острівські озера у нас є. Там дуже гарно. Не треба далеко їхати і витрачати багато коштів. Стараємось виїжджати на природу, в Сергіївку відпочивати, плануємо на море. Побачимо, як будуть обставини складатись. Оскільки Крим, на жаль, зараз такі тяжкі ситуації, то, напевно, Болгарія або Греція. Поки що перебуваю в декретній відпустці, то займаюся лише дитиною. На відпочинок поки що немає ні часу, ні коштів. Тому вдома з дитиною, бабусі, дідуся, на дачі. Тільки на наше затишне яскраве Полісся.